тижня верхня палата Конгресу мала би бути на відпочинку, але лідер більшості Чак Шумер збирає законодавців, щоб ухвалити законопроекти. Нагадаю, Сенат уже голосував за допомогу Україні у лютому, але оскільки нижня палата Конгресу ухвалила цей пакет в іншій редакції і один законопроект розділили на 4 окремі частини, то й верхній потрібно провести переголосування.